Шосте місце в державі посідає Хмельниччина за розміром суми боргу із заробітної плати, який на кінець поточного року становить 10 мільйонів 800 тисяч гривень. Від січня 29 підприємств краю повністю розрахувалися зі своїми найманими працівниками. Найбільше сплатили у містах Кам'янці-Подільському і Хмельницькому, Славутському та Донеєвецькому районах. Зовсім без боргів завершують фінансовий рік 4 райони області – Віньковецький, Заславський, Теофіпольський і Шепетівський. Проте, як свідчить невтішна статистика, на багатьох підприємствах зарплатна заборгованість не лише не ліквідується, а й утворюються нові борги. Найбільша сума боргів так і залишається на підприємствах міста – Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Донеєвецького, Полонського та Летичівського району, також Кам'янець-Подільському районі. Майже 950 тисяч гривень на двох боргують сьогодні державні підприємства «Хмельницький інститут землеустрою» та «Нігинський кар'єр». І ще 743 тисячі гривень не видав своїм працівникам Донеєвецький водоканал. Показники саме цих підприємств, кажуть обласні посадовці, і не дозволили виконати графіки погашення заборгованості наприкінці року. Щоправда, економічна ситуація на них сьогодні не безнадійна. Зараз маємо позитивну тенденцію. Нігінський кар'єр почав покращувати ситуацію, заробітна плата почала виплачуватись, підприємство працює, працює в дві зміни, і маємо надію, що все-таки воно вийде з того піке і буде працювати. Маємо надію, що і в Летичеві ВАТ «Рибгост» теж почне гасити заборгованість, величезну заборгованість перед своїми працівниками, як і, до речі, заборгованість перед пенсійним, перед бюджетом і по інших виплатах. Середньомісячна зарплата в області цього року зросла аж на 223 гривні. Проте за цим показником область перебуває на 15-й позиції в державі. І це не дивно, бо у 6 районах і 4 містах краю рівень заробітків не лише не зріс, а й зменшився. Серед районів найнижчий розмір заробітної плати у жовтні місяці спостерігається в Ярмолинецькому районі – 2159 гривень, у Вінковецькому – 2253 гривень. У Старій Синяві – 2279. Серед усіх галузей народного господарства найнижчі заробітки мають представники сфери автомобільних перевезень – від 700 до 1300 гривень. У середньому 1690 гривень фіксує галузь тимчасового розміщення та організації харчування. Трохи більше за 2000 гривень отримують працівники будівельної сфери. Щоправда, такі статистичні показники посадовці краю називають сумнівними і впевнено заявляють про приховування реальних заробітків. Як до прикладу, це відбувається у сільському господарстві, де комбайнерам у найгарячішу пору жнив в одних районах сплачували по 7-10 тисяч гривень, а в інших лише по 2-3 тисячі. Коли ми бачимо ситуацію в будівельній галузі, серйозне будівельне підприємство, чи то в Кам'янці-Подільському, чи то в місті Хмельницькому, яке показує 5-7 працюючих і заробітну плату 1100 гривень, ми прекрасно розуміємо, що це намагання обдурити державу. У бюджетних галузях освіти, охорони здоров'я і культури області наразі долають проблему неповної зайнятості, що також псує показники зростання заробітків. Що ж до зарплатних боргів, то від початку року в краї виплатили майже 12 мільйонів гривень. Проте вийти на заплановані 7 мільйонів 200 тисяч залишку так і не вдалося. Анна Михайловська, Олександр Галян для інформаційного випуску.